Карантин на 2 місяці. Село Морогоща тепер житиме за особливими правилами. А все через те, що тут скажений кіт покусав жінку. Вона одразу запідозрила, що тварина могла бути інфікована смертельним вірусом. Але підтвердити це виявилося непросто. Адже одразу після нападу кіт накивав п'ятами. Покусана жінка не знала, що й робити, аж тут за 2 дні кіт-нападник повернувся. Агресивну тварину селянам довелося заколоти вилами, а тіло віддали фахівцям на експертизу. Виїхали спеціалісти безпосередньо до власника цього кота. Було відібрано біологічний матеріал. Подальшому був він направлений в нашу регіональну лабораторію міста Рівне, де по наслідкам експертизи виявилося, що кіт власника був скажений. А далі почалося. Покусаній жінці медики одразу зробили щеплення від сказу, інакше вона могла померти. Та це не все. В Мирогощу та кілька навколишніх сіл приїхали бригади ветеринарів вакцинувати всіх домашніх тварин, в першу чергу котів і собак. Ми вважаємо, що ймовірним джерелом зараження кота був лис. От він десь тут ходить. Прослідкувати його неможливо. Селяни й справді нарікають на лисиць. Кажуть, їх розвелося так багато, що вони вже нічого і нікого не бояться. Заходять у двори, як до себе додому, та нападають на домашніх тварин. Ну, крайні хати, бачите, в нас з лісу йдуть із полів, одно що лиси, зараз їх дуже багато масово розвелося, що це і вночі приходять собаки ото гавкають, ну і без собаки ніде не дінемося. Фахівці кажуть, що навіть однієї подряпини достатньо, аби інфікуватися сказом. Що й казати про отруйний укус. Тож у Мирогощі та кількох навколишніх селах оголосили карантин. Ветеринари провакцинували від сказу вже 300 котів і собак. Деяких тварин довелося приспати. Та скажений лис продовжує десь гуляти і будь-якої миті може повернутися. За 2 місяці карантину у Мирогощі та навколишніх селах мисливці та єгері мають вистежити скаженого лиса. Якщо ж цього не зробити, домашні тварини можуть і надалі заражатися сказом. А вже від них підчепити смертельний вірус можуть і люди. Тож ветеринари закликають місцевих бути максимально обачними. Адже сказ – хвороба смертельна. І якщо щеплення не зробити вчасно, людина помре з вірогідністю в 100%.